Час новин на 9-му каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. У випуску мова про місцеві події. І зараз коротко про теми. Нові правила навчання в умовах карантину. Якої думки батьки та викладачі щодо рекомендацій ВОЗ України? Операції на мозку. Як працює комплекс із лікування судинних захворювань у лікарні Мечникова? Амброзія в облозі, але не здається. Офіційну війну алергенній рослині в Дніпрі оголосили 2-1,5 роки тому. Що змінилося? 5 серпня – День пам'яті Дмитра Яворницького. В історичному музеї Дніпра готують програму «Вшанування». 1061 новий випадок COVID-19 зафіксовано в Україні. Дніпропетровщина підтверджує 21 хвору людину на коронавірус. Це 10 дніпрян, 6 мешканців Кривого Рогу, по одному з Нікополя, Новомосковська, Апостолівського, Синельниківського та Томаківського районів. Тим часом за добу, що минула, із ознаками ГРВІ та грипу до медичних закладів міста звернулася 151 особа. Наразі у Дніпрі офіційно підтверджені 728 випадків коронавірусу, 577 людей вже одужали. У 21-й лікарні 10 пацієнтів чекають на результати обстеження. Учбово-тренувальний центр продовжує працювати, 28 відео вже зроблено за період карантину. Працюємо з підозрами та підтвердженими діагнозами на COVID-19. Вже таких викликів було 1106. Надано допомогу 1204 пацієнтам з підозрою та підтвердженими діагнозами. Шпиталізовано за весь час карантину 1104 особи. За минулий тиждень всього-навсього було 74 виїзди на підозри COVID-19. Це небагато. Дніпропетровщина утримує баланс з цього питання. Серпень – завжди місяць клопотів для родин, де є школярі. А цього року тривоги додає непевність через пандемію коронавірусу. У Дніпропетровській області карантин пом'якшено, але не скасовано, та початок року все одно напряму залежить від медичної статистики. Поки що план такий. Перший дзвоник відбудеться, бо з 1 вересня діти знов навчатимуться у шкільних стінах. Задля безпеки учнів МОЗ України розробило спеціальні рекомендації щодо організації освітнього процесу. 30 липня їх затвердило і управління освіти. Якими є нові правила навчання в умовах карантину та наскільки школи до них готові? Просто зараз. До школи в масці, при вході вимірювання температури, в класі соціальна дистанція. Це лише кілька рекомендацій Міністерства охорони здоров'я щодо організації освітнього процесу в новому навчальному році – від дитячих садків до вишів. Також обов'язкова дезінфекція усіх приміщень, а в їдальнях заборонили шведський стіл. Але деякі вимоги далеко не всі заклади можуть виконати. У Дніпровській гімназії номер 99 понад 1200 учнів, наповнюваність класів більше 30 людей. Відтак розсадити їх надскладно, адже додаткових приміщень тут немає. В цьому кабінеті можливо деякі зміни, розраховуючи на площу цього кабінету, щоб зробити відстань між партами більшою. Але посадити одного учня за парту і провести повноцінний урок тут неможливо. Крім того, МОЗ пропонує мінімізувати пересування учнів і зробити всі заняття класу в одному кабінеті. Це теж неможливо. Спеціалізовані предмети, як хімія, фізика чи інформатика, потребують певного обладнання, кажуть педагоги. А ідея змінити розклад уроків ускладнить робочий процес. Якщо в мене 7 клас закінчую об 11 годині, а 8 клас потрібно починати о 13, наприклад, 05, немає часу на прибирання, не буде. Як один вчитель перейде до іншого класу? Тобто виникнуть питання трудового характеру з точки зору організації робочого часу вчителів. Він розшириться набагато. Ще одна проблема – як організувати швидкий та безпечний рух учнів по школі, особливо вранці, під час температурного контролю. Багато питань і щодо масочного режиму, каже директор школи. Ми повинні мати на кожного дорослого працівника, ну скажімо так, кількість масок на тиждень роботи. Якщо через кожні 3 години їх міняти, то це
а людина знаходиться 8 годин, це 3 маски в день, 15 на тиждень. І вони повинні бути в певному місці, що це дійсно от підписані, упаковані і так далі. Та незважаючи на ці труднощі, викладачі налаштовані оптимістично і повністю підтримують вихід учнів з онлайну. Так само і самі діти ладні на все тільки повернутися у школу. І за друзями скучили, і вчитися там простіше, каже Софія. Шестикласниця розповідає, вдома замало інформації, а відеоуроків майже не було. Було легше в школі. Було там вчителі роз'яснювали, то навіть контрольні були, і то легше було. Якщо вже вдома так вийде, то тоді тільки на відеоуроках так буде легше і мені, і всім іншим. А якщо в школу, то я готова так. Такої ж думки і Майя. Каже, задавати додому стали більше, а пояснити новий матеріал просто нікому. А ще дуже складно зосередитись на завданнях, коли ти у себе в кімнаті і без контролю вчителів. Тобі складно сісти, заставити себе зробити, тому що треба покушати, там, поділити, телефон садишся, це багато часу уходить. Сложно просто сесть, начать там за компьютер зайти, там много домашнего задания, вот так сразу, о боже, так быстро день проходит, целый день сидишь, делаешь, ну сложно достаточно. Але йти дітям до школи чи навчатися вдома – рішення за батьками. Пані Олена – за стаціонарний освітній процес. Каже, діти не були готові до дистанційної освіти, яка сприймалася більше як розвага. Так, це ризики, це великі ризики. Опять же, всі бояться, знаєте, як це, глаза бояться, руки роблять. А що робити? Дітям вчитися потрібно. Вони так майже півгода, да, просиділи на дистанційному навчанні. В якихось учебних заведеннях це було добре організовано, а в більшості випадків це було організовано як-то так. А щодо самих рекомендацій, налаштована скептично. Каже, навряд чи будуть їх притримуватися, особливо діти. Єдине, що яка може бути така здрава рекомендація, це чаще мити руки, не брати руки в рот, да, тобто, як би, там, не трогати своє лицо, і максимально дітям ежеминутно, ежечасно, не знаю, постійно, дуже багато тисяч разів напоминати, об'яснювати о том, що все-таки давайте будемо беречся, міри личної гігієни соблюдати все-таки і відноситися більш чи менш серйозні. Із повним переліком правил детальніше можна ознайомитися на сайті МОЗ України. Про те, чи підуть діти до шкіл у вересні, чи навчання буде знов дистанційним, залежатиме від епідеміологічної ситуації в області наприкінці літа. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. У Дніпровському апеляційному суді 4 серпня відбулося чергове засідання з розгляду апеляції генерал-майора Віктора Назарова. 18 листопада 2014 року Генеральна прокуратура України оголосила Назарову підозру у службовому недбальстві, що призвело до загибелі 49 військових через збиття проросійськими бойовиками літака Іл-76 над Луганськом. У 2017 році Павлоградський міськрайонний суд ухвалив рішення про 7 років позбавлення волі. У 2018-му апеляційний суд у Дніпрі задовольнив клопотання генерал-майора про проведення повторної експертизи у справі. Засідання суду 4 серпня почали із рішення щодо розгляду висновків експертизи. Адвокат родин загиблих Віталій Погосян наполягав на розгляді тільки висновків одного питання експертизи – щодо причинно-наслідковий зв'язок дій посадових осіб із трагедією. Суд задовольнив прохання Віктора Назарова розглянути матеріали експертизи загалом. 100 сторінок висновків суддя читала більше 2 годин. Колегія суддів Дніпровського апеляційного суду ухвалила зобов'язати Офіс генерального прокурора надати до наступного засідання додаткові матеріали кримінального провадження, які знаходяться в Офісі генерального прокурора. Наступне судове засідання призначили на 24 вересня 2020 року. Експертиза не на користь Назарова, ну я вважаю, що там іншого і не могло бути, тому що там експертиза, на мій погляд, дуже чудова. Там розтлумачені всі поняття, там дуже чітко визначено, хто, коли, що повинен був робити, тому захист припускає зараз лише тільки те, що один експерт не приймав участь. Однак я вважаю, що це допускається інструкція, це все зроблено в рамках діючого законодавства. Полюдячи, мог би навіть цей самий генерал сказати, винний. І в нас би мужики поняли, може б жінки не поняли, а мужики поняли його.
страна не воююча, ніколи не воювала, ніде нічого. Ну, коли генерал заявляє, що я не знаю, як вони туди потрапили, то це шок, розумієте? Я взагалі не знаю, навіщо вони там потрібні, ці всі генерали. Всі експертизи, принаймні моя провина, впряму вже не зазначається. Експертами зроблено висновок про те, що безпосередньою причиною збиття літака було дії терористів. Тобто фактично не визнають, що це був терористичний акт. Ну, по великому рахунку, це не новина, тому що паралельно з моєю справою триває справа іншого відділу про терористичний акт. Вони зробили висновок такого плану, значить, що дії певних посадових осіб штабу АТО. Тобто, якщо в попередній експертизі вони всюди і завжди писали, що це я в усьому винний, а сторона захисту, і ми неодноразово наголошували на тому, що такого не може бути в армійській вертикалі підпорядкування, коли рішення приймають і виконують десятки людей різних, скажімо, щаблів управління. От. І висновок, той, який зараз зробили експерти, він, в принципі, нас задовільняє, оскільки він співпадає з нашою версією, що не можна розглядати мою провину одноосібно. Окрім будівництва магістралі Дніпро-Київ, в обласній службі автомобільних доріг повідомили, що наразі тривають роботи ще по 4 шосе в області. На трасі Дніпро-Миколаїв ремонтують ділянку протяжністю 14,5 кілометрів від Кривого Рогу до кордону із Миколаївською областю. Загальна довжина дороги в межах нашої області – 98 кілометрів. Ремонт шосе Дніпро-Нікополь на завершальному етапі. Ремонтують 20-кілометрову ділянку дороги у Нікопольському районі. На магістралі Кропивницький-Кривий Ріг-Запоріжжя, де протяжність дороги по нашій області складає 226 кілометрів, ведеться ремонт 23,5 кілометрів траси, а саме від Кривого Рогу до кордону із Кіровоградською областю. Також оновлюють трасу міжнародного значення Знам'янка-Луганське-Зварино. Дорога проходить по Дніпропетровщині довжиною майже у 300 кілометрів. Нині там ремонтують ділянку завдовжки 45 кілометрів. В «Укравтодорі» зауважили, всі роботи планують завершити до кінця цього року. Всього у нас по території Дніпропетровської області на балансі служби автомобільних доріг знаходиться 3 тисячі кілометрів доріг. Тобто це є 4 категорії дорог. На балансі треба відрізняти наші дороги від доріг, які знаходяться на балансі у облдержадміністрації, які знаходяться на балансі 6 тисяч кілометрів доріг. Тобто для чого ми зробили інтерактивну карту, щоб можна було подивитися, порахувати, які відрізки зараз проходять реконструкцію і які дороги у нас заплановані до реконструкції. Минулими вихідними у Дніпрі двічі напали на лікарів швидкої. У першому випадку лікар надавав допомогу жінці із травмою ноги, коли на нього напав брат пацієнтки. Ударив лікаря і намагався відібрати сумку із медичними препаратами. На зловмисника написали заяву в поліцію. В іншому випадку на водія швидкої накинувся із кулаками чоловік, який супроводжував хворого. Постраждалий отримав закриту черепно-мозкову травму. Директор Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф розповідає, агресивні дії проти бригад швидкої не поодинокі. Щороку в області фіксують близько 40 таких на рік. Я нагадаю, у лютому медики навіть створювали петицію на сайті президента України. У документі пропонували посилити відповідальність за напади на працівників екстреної допомоги. Втім, петиція не встигла набрати необхідну кількість підписів для розгляду. Як додав Раді Шевченко, відповідальність за напади на медиків швидкої планують посилити у Міністерстві охорони здоров'я. Законодавчий захист медичних працівників від нападів та насилля. На 2021 рік міністр обіцяє законодавче прийняття чергового законодавчого акту. Я сподіваюся, що він не буде відрізнятися від того проєкту закону України 6311, який мав був прийнятий попереднім складом Верховної Ради, і вже з 1 січня 2018 року ми могли мати цей закон, і в якому прописані кримінальна відповідальність за напади на працівників екстреної медичної допомоги.
Лікарі, шахтарі, багатодітна матір і випускник військового ліцею. Мешканці Кривого Рогу отримали державні нагороди. Посвідчення та подяки їм вручив голова обласної державної адміністрації Олександр Бондаренко. Олена Партоєва майже чверть століття пропрацювала у першій інфекційній лікарні Кривого Рогу, наразі виконує обов'язки завідувачки закладу. Серед нагороджених і Галина Мосіна, яка виховує 5 дітей. Жінці присвоїли почесне звання мати-героїня. Олександр Гаркуша – наймолодший українець, котрий відтепер має орден за мужність. Рік тому хлопець врятував життя 5 дітям, коли закрив їх від вибуху гранати. Рятівнику тоді було 16 років. Ці люди дійсно гідні пошани і подяки. І я привітав їхні колективи, побажав, щоб вони дійсно зростали подалі професійно. Ми їми пишаємося і далі будемо в рамках проєкту «Знай своїх» і інших обласних проєктів говорити про наших героїв. В даному випадку це герої міста Кривий Ріг. Найскладніші операції на головному мозку у Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова здійснюють за допомогою ангіографічного комплексу. Він дозволяє діагностувати та лікувати судинні захворювання. Так проводять 600 операцій на рік. Серед пацієнтів – ті, у кого стався інсульт або розрив судин у голові. Як працюють нейрохірурги, бачила наша знімальна група. На операційному столі дніпрянин пан Віктор, йому 62. Скаржився на сильний біль у голові. 30 липня раптом втратив свідомість. Швидка доставила пацієнта в лікарню Мечникова. У нього виявили аневризму, тобто випинання стінки артерії. У нього розірвався сосуд, і ви бачите, розлив крові по головному мозку. Тяжеліше состояние, нікого не узнають, у нього нет ніяких реакцій. Аби не допустити повторного розриву артерії, Віктору зробили закриту операцію за новою методикою з використанням зонду. Робиться прокол через бедренну артерію, вводиться спеціальний катетер. Через сосуд непосредственно підводиться через все тіло місце розриву сосудів, мішочкової аневризми. Вот. Після чого спеціальними мікроспіралями в тіло аневризми заводятся спеціальні спіральки, вот, і вона тромбірується, тобто виключається. Водночас в іншій операційній з подібною патологією перебувала 70-річна пані Галина із Запоріжжя. У неї аневризма, яка вже минулого року розривалася і спричиняла інсульт. Галині роблять відкриту операцію із трепанацією черепа. По локалізації і формі аневризми у каждого отдельно взятого пациента есть различные виды оперативного лечения. Есть в данном случае форма аневризмы, это гигантская аневризма без выраженной шейки. Выключить ее можно только микрохирургическим путем, что сегодня и будет сделано. Подібні операції в обласній лікарні імені Мечникова роблять майже щодня. Унікальний ангіографічний комплекс дозволяє проводити 600 операцій на рік. Головний лікар Сергій Риженко зазначив, комплекс розвивається завдяки допомозі обласної влади. Якщо в інших областях роблять якісь фрагменти операції на головному мозку, іменно в лікарні Мечникова роблять весь спектр операцій, які дозволяють людям вижити. Якщо не роблять таких операцій, із 10 9, к сожалению, погибають. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Амброзія полинолисна. Однорічна рослина за зовнішнім виглядом схожа на коноплі, а за розміром і формою листків нагадує полин гіркий. Звідси і назва. Її батьківщина – Північна Америка. В Україні зустрічається практично на всій території. Всі її знають, але цвітінню не радіють. Із середини липня до настання осінніх заморозків багато хто страждає від алергії на пилок амброзії. Локалізувати і знищити – головна мета п'ятирічної програми боротьби із алергенними рослинами, яку міські депутати ухвалили наприкінці лютого 2019 року. Чи запрацювала програма за півтора роки і чому волонтери більше не хочуть організовувати антиамброзійні флешмоби? Далі. Спеціальний репортаж Кирила Бережного.
Пулкові пастки – біоактивні речовини, скошування та виривання з корнем вручну. Війна з амброзією в Дніпрі триває десятиліттями. Офіційна – півтора року. Наприкінці лютого 2019-го міські депутати ухвалили п'ятирічну програму з виявлення, локалізації та знищення алергенних бур'янів. На неї з міського бюджету мали виділити 84 мільйони гривень. Методи планували використовувати різні в залежності від району – від звичайного скошування до оприскування біоактивними речовинами. Правильно вирвати амброзію з корнем. Ну, це не сюди виходить з першого разу. Пані Наталя має алергію на амброзію. Розповідає, 2-3 тижні на рік хоч не виходь з дому. Всюди пилок. Її сестра навіть петицію створила минулого року. Потрібну кількість підписів зібрали, петицію міська рада ніби розглянула, але на тому все. Ні відповіді, ні дій. Чекати, поки програма запрацює, Наталя не стала. Минулого року на житловому масиві Покровське організувала проєкт «Я прибираю». Десь у травні минулого року, коли ще амброзія тільки з'являлася, вона була маленька, і ми витирали її з коренем. На цій ділянці, де ми експериментували, був позитивний результат. Наразі ми можемо побачити, що її небагато. Це пов'язано, ну, я так вважаю, і з нашою боротьбою, але також інші чинники є, наприклад, сюди землю завезли, і, можливо, вона заважає пробиватися паростком. Але цьогоріч проти амброзійні активності вирішила не організовувати. Міркує, цим врешті повинні зайнятися уповноважені особи. У нас були багатонадіжні на програму, тому що і бюджет хороший для неї предусмотрений. Чаяння наші не оправдались поки що. У родині студента Олександра теж є алергік – пес Акіра. Наприкінці липня, початку серпня, каже Сашко, на собаку важко й дивитися. Разом із батьками і братом борються із рослиною власними силами. Виривають амброзію з корнем біля будинку і на шляху прогулянки із чотирилапим. Вириваєш з корнем, так? Ну так, треба з коренем, бо тоді вона не відростає. Дуже це страшно кожного року. Все як у людей, там соплі, чхання, сльози, чухається постійно, і це не найкраще видовище. Де йду, там і рву буквально, де бачу, ну і біля будинку, звичайно, біля ділянки нашої. На житловому масиві Сокіл місцеві борються із бур'яном самостійно вже другий рік. Оприскують спеціальним розчином. Радилися, кажуть, із фахівцями, тож упевнені, що він небезпечний лише для амброзії. Бішафіт називається. Сіль. Тобто сіль і мило, так? Так. До этого еще мы вырывали амброзию, и, ну, как бы, или сами вырывали активистами, или кого-то привлекали и просто вырывали. Поняли для себя, что самое лучшее – это обрабатывать вот этим вот веществом, которое имеет экологические там выставки, и мы и в Гугле, и с специалистом разговаривали, что это не вредит почве и другим растениям, действует только на амброзию. Мы заметили, что те участки, где было очень много амброзии в прошлом году, на этих участках в этом году уже нету такого количества. Створили и карту амброзии для розуміння пріоритетів і ситуації загалом. Ми определяємо самые такие бесхозные территории и территории, где идут сильные заросли амброзии. То есть здесь много амброзии, здесь много амброзии и здесь. И мы выставляем приоритетность. В первую очередь мы обработаем здесь. Середина массива – это наша школа. Во вторую очередь мы обработаем здесь, в третью очередь мы обработаем здесь. Если у нас будет достаточно ресурса, то мы можем уже пойти локально по дворам, что мы и делаем. Комунальників, які б нищили амброзію, розповідає волонтерка, у дворах тут не бачили давно. Опікуються, каже, лише територією, яка на балансі міста. 30 липня представникам міськради свій винахід демонстрували представники київської компанії. Препарат, який нібито знищує амброзію за 3 тижні. Для людей, тварин та інших рослин він не шкідливий. Кінцевий результат можна буде побачити за 3 тижні, розповідає представник фірми. До цього року ми проводили дослідження препарату, так як це хімічний препарат, він потребує проходження ряду дослідження під егідою Аграрної академії наук України, звичайної академії наук України. Він воздействує виключно на амброзію і не затрагує ніякі інші культури. В основу його закладено мінеральна сировина, мінеральна речовина. Магнієва сполука. А якщо взяти ґрунт, то магній він потрібен для родючості і для структури
ґрунту. Заступник голови департаменту запевнив, якщо результат їх влаштує, будуть оприскувати цим хімікатом амброзію та вже наступного року. Головна алерголог міста й області Євгенія Дитятковська зазначає, боротьба з амброзією – захід тривалий, і до винищення рослин треба підходити комплексно. Мільйон зерен залишається 40 років в землі. Поэтому нам нужно вырвать ее и выкорчевать, не покосить, а ее нужно уничтожить в корне. Если останется даже один кустик амброзии, он будет пылить, и очень быстро она опять дойдет до того апогея, который она имеется сейчас. Також у рамках міського проєкту боротьби з алергенними рослинами мали з'явитися пилкові пастки, які б допомагали контролювати вміст пилку у повітрі та визначати, звідки саме його несе вітер. Втім, розповідає Євгенія Дитятковська, купити пристрої не вдалося через коронавірус. Чекаємо і слідкуємо. Кирило Брежний, Руслан Герасименко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Дмитро Іванович Яворницький – визначна постать в історії нашого міста. Науковець, поет, менеджер, історик та етнограф. Він є фундатором музейної справи у Дніпрі. Дмитро Іванович зробив неоціненний внесок у культурний та історичний розвиток міста, розповідають дослідники. 5 серпня у Дніпропетровському національному історичному музеї, який також носить його ім'я, вшанують пам'ять історика – 80 років із дня смерті. У відкритому літньому лекторії кожен, кого цікавить постать Дмитра Яворницького, зможе послухати лекції. Працівники музею розкажуть про його життя, діяльність у музеї та розкриють різносторонність особистості академіка. Їх буде три, почнеться цикл об 11-й годині. Кожен, хто жив в Катеринославі і знав Дмитра Яворницького, завжди запрошував його до себе в гості, бо знали, наскільки цікавий він розмовник, наскільки багато він знає з історії України і з історії особливо Запорізького козацтва, бо саме тут жили нащадки тих людей, які в 14, 15, 16, 17 роках були на землях на цих Запорізького козацтва. Дмитро Яворницький вивчав саме українську історію, особливо історію козацтва. У його колекції були речі, що можуть розповісти про запорожців. Історики зауважують, що після Другої світової війни ця колекція була в критичному стані. Багато експонатів розіслали в інші музеї, і зараз повернути їх неможливо. Проте частина колекції Дмитра Івановича залишилася у музеї. Колись, ну, настане, може, часи, що вона знову збереться, але все, що ми маємо сьогодні, зібране Дмитро Івановичем Яворницьким, все вивчено, все це докладно підготовлено, і незабаром така виставка скарбниці Дмитра Яворницького відкриється в нашому музеї, в трьох його виставкових залах. Ну і доволі прикро, що при всьому багатстві інформації про Яворницького далеко не всі дорослі дніпряни знають, чому центральний проспект нашого міста носить його ім'я. Дмитро Іванович Яворницький – знакова постать в історії Дніпра. Його іменем назвали Центральний проспект міста та Національний історичний музей. А що про цю видатну людину знають дніпряни? Я знаю, що він був один із засновників історичного музею, був видатним вченим. Ну, також, якщо це до вас стосується, то він був із роду дворян. От. І, ну, прожив непогане життя. Все, що я знаю, це написав книги об історії України. Большой деятель Екатеринославщини. По історичній лінії. Про нього знаю, що він як ісследователь. Це поет, по-моєму, або письменник. Ну, так уже підзабула, звісно, Яворницький. Ну, так, да, це письменник український. Знаю тільки те, що в честь нього названа вулиця. І в якийсь вклад він внес в Дніпр, або в Екатеринослав, мабуть, ще. Знаю, вулиця називається Дмитра Яворницького. Нічого не знаю. Про Яворницького. Ну, сейчас конкретно не могу вам сказать, но знаю, что он, по-моему, основал тут что-то. Ну, в общем, короче, не помню. Ну, читала, но не помню.
Наприкінці тижня «Дев'ятий канал» розкаже вам про ще одне цікаве і важливе захоплення Дмитра Івановича. Готуємо актуальне інтерв'ю, тож дочекайтеся. На цьому інформація вся. Послухайте далі про спорт і погоду. Я дякую за увагу, на все добре і до зустрічі у середу ввечері.